Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького закриття 87-го театрального сезону. В цьому сезоні в репертуарі театру появилося кілька нових назв. Наприклад, на початку театрального сезону ми відкривали виставою п'єсою Старицького «За двома зайцями» у режисурі Олега Мосійчука, це народний артист і художній керівник Тернопільського театру. Зробили під кінець же цього сезону такий своєрідний експеримент «Червона шапочка», але це балетна вистава, тому що ми вирішили, що дітей потрібно, розумієте, при цій всій засилі масової культури, яка сьогодні відбувається, інтернеті і так далі, дітей треба привчати і до класичної музики, до класичного танцю. Загалом за сезон відбулося 7 прем'єр. Також в цьому сезоні наш театр побував на двох театральних фестивалях – це «Феєрія Дніпра» в місті Дніпрі, і також в місті Мукачево на Закарпатті, теж на театральному фестивалі, де ми возили нашу виставу «Наречений з Єрусалиму». У липні у театрі очікують отримати грант президента України на постановку вистави за твором Марини Бортник-Голеватої «Свято онлайн». Про проблеми підлітків, про відносини підлітків в інтернет-мережах, соціальних групах, у групах, які спонукають до самогубства, взагалі про віртуальні їхні зв'язки. Мене ця тема дуже цікавить, тому що інтернет – це той ресурс, через який можуть впливати на нашу молодь. І самі діти, самі підлітки можуть навіть не підозрювати, до яких вчинків їх поступово підводять. Виставу «Свято онлайн» глядачі побачать наступного театрального сезону. Ще одна майбутня прем'єра – «Собака на сіні». Нині тривають репетиції. А у цьогорічний театральний сезон закриє музична постановка «Красуні кабаре». У нас був концерт спочатку. Ми закривали попередній сезон концертом, але пізніше, оскільки на прохання глядачів, і він так досить добре у нас вроді би пішов, були хороші відклики глядачів, я її трохи переробив, ми зробили з цього виставу. Вистава «Красуні кабаре» відбудеться у театрі 26 червня. Ольга Несмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.